На українській сцені цей гурт з'явився ще у 2000 році. Він став плодом співпраці продюсерів Костянтина Меладзе та Дмитра Косюка. Минуло десятиліття склад гурту змінювався неодноразово. Однак «Віагра» й до цього часу не втратила свого почесного звання – найгарячішого та найсексуальнішого гурту пострадянського простору. Сьогодні розкішна Надія Мейхра-Грановська, Альбіна Джанабаєва та новенька Єва Бушміна у Черкасах. Очень яркая, красивая группа. Есть на что посмотреть. Три красивых женщины. Сексуальные, красивые женщины. Красивые, сексуальные. Виагра. Сучасні, дуже популярні зараз. Сексі. Будете чекати на автограф до останнього після концерту, тому що зірки бувають дуже примхливі. Звичайно, до останнього. Ми заради цього і приїхали. Під час «Фабрики зірок 3», яку продюсував Костянтин Меладзе, місце у «Віагрі», преса та глядачі проекту пророкували ледь не кожній фабриканці. Серед народних претенденток опинилися фабрична Анджеліна Джолі Тетяна Воржева, перша випускниця «Фабрики зірок 3» Аліна Островська, юна Сабріна та Єва Бушміна. Справжнє ім'я фабрикантки – Яна Швець. Талановита вокалістка неодноразово намагалася потрапити на шоу-бізнесовий олімп країни. З допомогою популярного ТВ-проекту їй це вдалося. Нова учасниця Єва Бушміна, вона на своєму місці у «Віагрі» чи ні? Ну, звісно, вона виглядить немного помоложе і не так опитно смотриться, як остальні учасниці. Я гадаю, вона саме зайняла своє місце в «Віагрі». Єва Бушміна, вона красива, талантлива. Вона вдало замінила попередню учасницю групи і я сподіваюся, що вона протримається тут довше. У межах проєкту «Фабрична красуня» змінювала один образ за іншим. Згодом на зміну Максі та Міді прийшли коротенькі спіднички та відверті декольте. І, вочевидь, Єва все ж таки себе знайшла. Посівши своє місце у легендарному жіночому гурті, фабрична міздосконалість та самокритичність перетворилася на справжню віагрівську секс-бомбу. Єва стала 12-ю учасницею за 10-річну історію гурту. У складі «Віагри» вже побували Олена Вінницька, Анна Сідакова, Віра Брежнєва, Світлана Лобода, Крістіна Коцготліб, Тетяна Котова та інші. Усі вони вважали, що… На думку Єви, найкращі друзі талановитих дівчат – брати Меладзе. З молодшим Валерієм вона дуетом заспівала на фабриці. Натомість старший Костянтин став її хрещеним батьком у шоу-бізнесі. А ось найкраща подруга Єви – хто б ви думали? Настя Каменських. Діляться найпотаємнішим подружки вже близько 10 років. Вона моя найближча, найкраща подруга. По свободне час, взагалі, все час, яке у мене є, у неї є, ми проводимо вместе по можливості. Гуляємо, по магазинам ходимо, все що угодно придумуємо. Нині на шопінг із подругою Єва часу немає. Щільний гастрольний графік компенсує любов глядачів, ну і, звісно, квіти вдячності від них. Я дуже люблю гвоздики і хочу, щоб мені хоч раз подарила хаб гвоздик, просто огромний. Тож, шановні прихильники творчості гурту «Віагра» та її нової учасниці Єви Бушміної, нагода здійснити квіткову мрію дівчини у вас ще є, адже тур «Віаграфія» триває. У Черкасах усю концертну програму, до складу якої увійшли 20 композицій, «Віагра» виконала наживо. А ось майстерними хореографічними па учасниці гурту черкаську публіку не здивували. Кілька базових елементів стріп-пластики – оце й усе, чим потішили дівчата своїх фанатів. Півпорожній зал плескав стоячи, та чомусь на біс «Віагру» завжди привітна черкаська публіка не викликала.